Доброго дня. Сьогодні у студії Громадського Максим Лютий, командир роти батальйону спецпризначення «Січ». Вітаємо вас. Я вас вітаю. Слава нації. Смерть ворога. Ну, так. Де нині дислокується батальйон «Січ»? Чи там частина батальйону «Січ»? Ну так, наш батальйон дислокується на сході, в зоні АТО, в місті Ковахово, місті Авдіївка і в селищі Піски. Що там зараз відбувається? Тому що ми отримуємо інформацію, здебільшого з новин на різних телеканалах, але найкраще отримувати з перших уст, з людини, яка там захищає цілісність України. Дякую. Так, в багатьох випадках новини несуть таку правдиву інформацію. Дійсно, на сході завжди гавячі, особливо останні місяці. Весною і зимою там було дуже гаряче, і весною не холодно, і тепер, слава Богу, теж гаряче. Так, відбуваються щоденні сутички з нашими ворогами, які чомусь собі надумали, що вони вправі порушувати всі домовленості, які є. Хоча з самого початку було зрозуміло, що вони ці домовленості дотримувати і не будуть. Тому особисто для мене, як добровольця, було цілком зрозуміло, що ні Мінськ-2, ні Мінськ-1, ні Мінськ-3 чи Мінськ-25 дотримуватись не будуть вони, і буде постійно обстріли, будуть постійно стрільба, буде постійна загроза життю. Тому як це не страшно звучить, але для мене це вже банально. Донецький аеропорт оточений, скажімо так, нашими оборонними позиціями з всіх майже сторін, тільки якби з самої сторони Донецька, так би вони займають. А це села Водяне, Опитне і Піски. І по всіх цих напрямках кожен день відбувається обстріл. Тобто це міномети, це танки, це снайпери, це крупнокаліберні кулемети, це артилерія час від часу, це стрілецька зброя. Тобто, якщо за день не відбулося якогось обстрілу, ми вже чекаємо наступу, скажімо так. Тобто, для нас це цілком звична справа, це як шум автомобіля. От ви живете в місті, ви чуєте шум автомобіля, значить ви в місті. Якщо не чуєте шум автомобіля, вас це насторожує, так? Якось дивно, не їздять автомобілі. Так само тут, якщо не відбувається якогось обстрілу, це нас трошки, так скажемо, наводить на стан напруження. Тому що ми звикли до обстрілів, міномети, 80-ки, 120-ки, арта, і кожен день чи і кожен ніч ми чуємо гул техніки, яка готується чи до наступу, чи просто це як навчання, чи щоб ми також були в напруженні і знали, що там є техніка, і причому дуже багато. Ми і так знаємо, що там багато техніки, але гул і шум цієї техніки, танків, броньованих одиниць – це все якби для нас звичні буденності. Ну, а з ким наразі воюєте? Це найманці, це якесь місцеве населення, це, не знаю, там чечени, хто там? Ну, бачите, це зброд. І це шизофреніки, незалежно від того, звідки вони прийшли, чи це місцеве наркоманьо і недалеко розвинута особистості, чи це найманці, які були з Бурятії, з Чукотії, там, чи з столиці вся Росії Московії, там, чи звідки, це неважливо, звідки вони прийшли. Для мене вони всі вороги, вони всі люди з якимось незрозумілим світоглядом для мене, тому що прийти на чужу землю, заявляти якусь позицію, оголошувати якийсь мір, там, оголошувати якісь проєкти типу Новоросія, ДНР, ЛНР – це люди для мене недалекі. І тому мені не важливо, хто там, чи там найманці. Неважливо від нації, тому що найманці, вони не всі Російської Федерації. Є ж така інформація, що там і серби, розумієте, що там є найманці, які представляють інші країни, є країни Європейського Союзу. Що там незалежно від нації, тому що там не тільки національність, Російська Федерація. Бурят, він з національністю не росіянин, бурят. Тобто вони для мене всі, це все, вони найманці, вони бандити. Тому якось назвати їх, з ким ми там. Ми воюємо там з бандитами, терористами і вбивцями. Все.
як їх хто називає толерантно, найманці, там, регулярні, дехто ополченцями називає. Це є неправильно. Назвати чітко все своїми іменами. Це бандити, це терористи, це вбивці. Все. І це, ну, максимум толерантність до них, це можна назвати їх окупантами. І все. До речі, а от в тих населених пунктах, де дислокується батальйон Січ, чи триває там життя зараз? Ми дислокувалися в місті Слов'янську, 100 тисяч населення. Тобто явно, що там має іти якась суспільна робота, що там проходить повністю мирне життя, таке, як і тут у нас в Луцьку, там, чи в Коволі, чи в Житомирі, чи в Тернополі. Наш батальйон брав активну участь суспільну. Це були зустрічі по школах, в університеті, це були зустрічі просто з людьми, щонедільні віча. Вони проводили, відповідно, ми активну участь в цих вічах брали, щоб доносити позицію нашу позицію добровольців, щоб нівелювати повністю позицію наших окупантів на інформаційному фронті. Ви, як журналіст, добре розумієте, що війна ведеться не тільки зі зброєю в руках, але війна ведеться на інформаційному фронті. І ми повинні так само бути ворога на інформаційному фронті. Відповідно, ми як добровольці показували, хто такі націоналісти, хто такі патріоти, що таке київська хунта. Да? І якісь такі, вибачте, за трошки нетолерантне слово, дурні там звинувачення там у вбивствах, зґвалтуваннях, значить, їдіння дітей там, і так далі, це все спростовується своїм прикладом. Ти приходиш, спілкуєшся з людьми, якщо ти бачиш, що звичайно люди готові до діалогу, а не тільки до монологу, то що були такі люди, з якими дійсно, ну, не варто навіть на них втрачати час. Це люди а-ля такої, знаєте, совєтської ленінізм-марксізм, руський мір, геройська ленточка, російська імперія, все це намішано в голові, в одну велику кашу, велику ваву. І ну, з ними спілкування неможливо. Люди, які трошки хоч коли-небудь виїжджали з Донецької області кудись, хоча б в Харківську, з ними вже спілкуватися легше. А якщо вони були в Львові чи на Західній Україні, з цими людьми вже можна вести діалог, вони розуміють, і це є та, скажімо, проукраїнська основа, на яку можна впиратися на українізації Донбасу. Багатейший регіон, шахти, металургійні комбінати, величезний дотаційний, так? Величезні дотації туди проходять, дуже величезні. Якщо ви можете глянути казначейські служби, казначейство України, ви побачите, що за рік в Донецьку область пройшло більше дотацій, ніж за Волинську область за скільки років? Посчитаєте, подивитесь, напевно, за років 20. Скільки на Волинь пройшло, скільки за один рік на Донеччину. А як, чому це так? Ну, тому що місцеве населення тих бандюків, які політично грали на міфі бандерівці, там западенці, ще щось, і крали їхні гроші. Вони їм нічого не їх ніякого контролю не було. Зато вони бандерівці. Там знали, що там живуть бандерівці. Там западенці, і треба з ними боротися. Не треба боротися з бандюками, які тут тебе обкрадають, беруть надприбутки, беруть дотації з шахти. В шахту нічого не вложують. Якщо шахта стає нерентабельна, її віжуть на метал і оставляють тебе без роботи. Ти якби на це не дивився. Тебе більш хвилювали і ці бандерівці, потім розкольники і так далі. Тому що тобі це і це їм звичайно як упрек, але це правда. То в батальйоні були бійці зі Стрия. Вони є, слава Богу. І ми з ними їхали через таке поселення шахтарське. І вони просто деякий час, коли вони, я вже звик, а вони не могли зрозуміти, що більшість перших поверхів просто забито дошками. От йдуть будинки, ті п'ятиповерхівки, там перші поверхи або замуровані, або забиті дошка, або затягнуті. Вони не могли, як то так? Вони ж не розуміють, що це Донбас, а не Стрий, де в Стрию навпаки. Перші поверхи – це приміщення для ведення бізнесу, вони дорогі. Магазини, кав'ярні. Бачите, це західне мислення, це зразу. А в них там забито все, і вони такого аж вилізали з машини, не могли повірити, що все забито, і там як так. Що таке? Тому... А до речі, про інфраструктуру, яка там зараз, напевно, все розбито. Чи виграє Україна, якщо вона відвоює все ж таки ці території? Я вам трошки не хочу вас поправити, як це правильно все. А до цього не було там розбито.
Тобто, виходить, до війни... Ну, все ж таки, якщо взяти один аеропорт Донецький, це ж так само, ну, там, шалені гроші, це, ну, все, давайте це ж ці шахти. Ще Луганський аеропорт. Оце так. Дві інфраструктури, які збиті. А все остальне було викрадено до нас. Розумієте? Тобто воно було знищено ще до війни. Ви скажіть мені, шахти хіба зараз не працюють? Працюють. Працює. На території ДНР працюють? Ну, можливо, що вивезли, мабуть, Луганський цей патронний і унікальний завод Топаз. Це така, що в мене є інформація. А всі останні заводи вдало працюють, я так, наскільки я знаю. Ну, можливо, деякі ще заводи вивезли, вже довезли на метал. Але інфраструктура ДНР не є така, я б сказав би, що аж така понівечена. Все, що вони різали, розбивали, вони це все ще робили ще під час незалежної руки, ну, тобто мається на увазі до цієї війни. Тому економічно Донеччина завжди був депресивний регіон. І втратить Україна щось, якщо вона назад його прийме, чи не втратить, дуже важко говорити. Тому що хто з економічних експертів був зараз в ДНР і може зі своєю впевненістю сказати, що от, вернувши ДНР в Україну, ми там будемо тратити величезні, затратити величезні кошти, правильно? Ну, там ніхто не був. Ми це все, це просто політично, це заявляють політики, а і це все з політичної сторони дивиться, а не з економічної. Загалом, от, я чула таку інформацію, що там зараз дуже все дорого коштує, так, в зоні бойових дій. Там, що вода дуже дорога. Не зовсім так. Дорого, дуже дорого коштує в ДНР і ЛНР. Саме в цих терористичних організаціях ціни, ну, в декілька разів вищі, ніж в нас. А яка там валюта ходить? Та рубль, долар, євро, гривня, все, що можна конвертувати, поміняти, входить вся валюта. І я хочу сказати, що в них дуже дорого, відповідно, жителі Донецька, інших міст, тимчасово окупованих територій, приїжджають в міста, які на Україні скуповуються, їдуть назад. А на біля самої, в самій Донецькій області, ціни, ну, скажімо, на рівні, так, ну, трошки дорожче, ніж на Волині, чи там трошки дешевше, ніж в Києві. Угу. Давайте тепер поговоримо, власне, про батальйон «Січ». Чи це, ну, чи це, наприклад, тільки Свободівський батальйон, чи є там різні люди? Ну, дивіться, значить, батальйон, так. Да. Я зрозумів питання. Значить, батальйон «Січ» був заснований 12 червня минулого року. Тобто ми 12 червня святкували річницю, досить непогано, я скажу, тому що багато людей відкликнулося з привітаннями культурних, політичних діячів, релігійних, Філарет особливо був один з них, людей, простих людей. Можете подивитися наші соціальні сторінки, там дуже багато привітань, за що я так дуже вдячний. І як казав той же Швілерет, що ми рік тихо, мирно робили свою справу і не сильно ми там піарились, як інші батальйони. Так, про нас знають, ми не так, що ми не були зовсім в медійному просторі, ми були, але настільки сильно, як інші, ми тихо, мирно робили свою справу. Сама ідея, скажімо так, і народження батальйону дійсно було, тобто рушійною силою народження батальйону була партія «Свобода» і Олег Ярославович. Так, це правда. І основу батальйону також складають партійці. Тобто партії «Свобода». Це також правда. Але в нашому батальйоні достатньо є непартійних людей. Але основний принцип, і взагалі зараз принцип будування батальйону – це три речі. Значить, це порядок, дисципліна, абсолютно сухий закон і націоналізм. Розумієте, націоналізм. Тобто, якщо ти навіть не є партійним членом партії «Свобода», але ти націоналіст, ти підходиш до нашого батальйону. Тобто, ну, хоча б як мінімум патріот, да? А вже потім націоналіст. Тому... Ну, а як ви визначаєте, чи людина патріот, націоналіст, людина, чи вона підходить до батальйону? Дії. Тобто, ну, є якесь виховування? Ні, не, словом і ділом. Розумієте? Тобто, є люди, які махають прапорами, кажуть гарні гасла. Але вони тільки кажуть, а що вони роблять? Ну, тобто, дія. Допомога фронту є якась? Нема. Він сам на фронті? Ні. Він тут на місці бореться проти корупціонерів чи тільки симулює боротьбу?
От цим відрізняється націоналіст. Націоналіст ніколи не буде сидіти в стороні, так як, по суті, патріот, да? Тобто можна тихо, мирно лежати в себе на дивані, як пародія «Наша Раша», так, дуже популярна, і спорити з телевізором. В тому числі спорити з президентом, з урядом, там, доводити, що от так треба робити, а сам нічого не зробить. Ми будемо лежати на дивані, винити якісь інші народи в тому, що нам погано живеться. Будемо винити якісь злі сили, чи ще когось в тому, що це не працює, це просто називається лінь. Насправді просто треба брати і працювати. Треба брати до рук зброю і йти захищати свою землю. Треба брати до рук засіб для виробництва і допомагати фронту. Треба брати до рук закон і боротися з корупціонерами. А якщо ми будемо ждати дядю Ваню чи тьотю Мотю, звідки, що в нас прийде, звільнить нас від корупціонерів, а там США і Європа звільнять нас від окупантів, то наша територія, наша держава ще зменшиться. І буде зменшуватись до того пір, поки або не зникне на мапі світу, або не відновить свої етнічні кордони. Ну, власне, мені хотілося б запитати про боротьбу з корупціонерами і те, що ви бачите тут на місці, коли приїздите на ротацію і взагалі аналізуючи всю інформацію, яку отримуєте там, ну не знаю, засоби масової інформації, коли перебуваєте на фронті там. Моя особиста думка, зараз відбувається тільки симуляція боротьби з корупцією. Це називається симуляція, так, симулянти. Що будемо робити ми, активні бійці АТО, які, не знаю, правда, рано чи пізно ця війна, мені здається, все одно закінчиться, і ми повернемося сюди. Що ми будемо робити і які наші методи будуть? Все залежить від того, які методи зараз влада буде робити проти корупції. Якщо це буде далі симуляція, значить методи будуть жорстче. Для нас більше схоже, що люстрацію зробили для націоналістів під кодовим словом АТО. Я не знаю, як це. Так от нас відправили сюди на війну, і там нас люструють по чуть-чуть націоналістів, патріотів, тих людей, які активні, бажають змін, розуміють, що зміни неминучі. Чим довше наш народ буде впиратися проти змін, тим більше втрати він понесе. Тим більше шансів того, що він ці зміни і не застане. Треба розуміти і треба приймати виклики сучасності. Якщо ми будемо далі мислити категоріями 80-х років Радянського Союзу, відповідно, ми залишимося там, де залишився Радянський Союз в минулому. Лютий, це ваш псевдо, так? Так, це псевдо. Лютий. А чому лютий? Ви що, такий там? Спитайте. Я собі. Ні, є, звичайно, які, скажімо, такі неписані правила. Є або ти сам собі береш псевдо, або тобі дають твої побратими. Це псевдо дали мої побратими. Відповідно, я на нього заслуговую, значить. Все, ну я не бачу в цьому якогось. Розумієте, я не виправдовуюся, але там треба бути хладнокровним і жорстоким. Ну, як це. Взагалі-то і тут так само треба бути дуже хладнокровним і дуже жорстоким, тому що ніколи ми корупцію не переможемо, якщо ми не будемо хладнокровно впроваджувати реформи і зміни. Ну, і жорстоко, до речі, їх треба впроваджувати. От, власне, коли почалася от ваша війна. З якого часу ви лютий? Почалася з 19 червня вступом в батальйон. До того я все-таки... 19 червня якого? 14-го. Тому що я хотів ще тоді йти в перші батальйони, які там утворилися, але чекав народження дитини своєї і чекав все-таки, інформація була, що саме націоналісти створюють цей батальйон. Я саме чекав цей батальйон. І тому, а оскільки він був 12-го, зареєстрований 19-го, я вже якби там вже пройшли ми підготовку в резиденції нашого Віктора Федоровича. Ми проходили там тренування. Петрівці. Так, в Новопетрівцях, в Межигір'ї. Так само в Новопетрівцях там є полігон, ми там проходили стрільби. Після того 1 вересня ми поїхали в Слов'янськ, проводили декілька зачистків. Декілька зачисток робили біля Красного Лиману, Слов'янська, Дебальцеве. А згодом саме десь
в листопаді, коли я вже почав займатися трошки людьми, скажімо так, після того я й отримав псевдолютий, і десь листопад, в жовтні ми вже були в Кавахові, теж як перший, і листопад, грудень, ми почали помаленьку бути в пісках. І вже з кінця грудня ми повністю окупалися в пісках і перебуваємо в пісках. Ну, а ви ще хотіли поговорити трошки про любов. Ви згадали, що вас вдома чекає? Ну, що так, я одружений, і в мене є маленька дочка. Я чому зразу не пішов ще в березні? Чи в квітні, чи ще в лютому. Тому що чекав народження своєї дочки, відповідно, трошки мусив почекати. А дочка народилася в квітні, відповідно, зразу після народження. Травень, це були всі узгодження документів. І в червні я вже був в батальйоні. Так, тому любов, вона така штука, що повинна бути кругом, і без підтримки сім'ї насправді дуже важко. Виявляєте, якщо боєць за покликом серця іде захищати свою батьківщину, а його сім'я не розуміє. Тобто це йде конфлікт інтересів, який призводить або до якихось психологічних криз, або до розпаду сім'ї. Тому що його ставлять перед вибором життя, і відповідно багато хлопців не можуть з цим справитись. І, на жаль, є таке, коли не розуміють. Коли сім'я не розуміє вибору свого чоловіка, чи сина, чи брата. Але є такі випадки, що йшли, а сім'я не підтримала, а потім навпаки стала підтримувати. Це вік багато історій тих, як є такі люди, які ховаються від призову. І ці історії побуждають сім'ї поважати своїх чоловіків, які зробили такий вибір. То вони поважають, і та жінка, яка розуміє, що чоловік зробив твердий, чоловічий крок, відповідно, жінка повинна поважати такого чоловіка. Як змінюється кількість бажаючих служити вашому батальйоні? Росте. Служити в нашому батальйоні кількість тільки збільшується. Чому? Тому що у нас, слава Богу, панують три принципи, які я сказав. Дисципліна у нас на достатньо високому рівні. Я не кажу, що вона ідеальна. Порядок і дисципліна в нас якби висока. Сухий закон дотримується. Націоналізм говорить про те, що ми маємо бути активно, вести участь у бойових діях. І, відповідно, ті, навіть хто проходять срок, рік служби в армії ЗСУ, вони просяться до нас в батальйон. Інша причина, що нам не дають по штатці збільшення персоналу. Ми можемо, я так думаю, що ми можемо збільшити наш батальйон до полку при взятті до себе всіх бажаючих. Але, по-перше, нам не дають, ну, не знаю, умови так само матеріального забезпечення, тому що наш батальйон величезною частиною наших матеріальних потреб підтримується саме волонтерами. Тобто у нас батальйон, якщо буде полк чи... Як і решта, певно. Так, як і решта. Ну так, все, що на мені, це волонтерська допомога. Якби від Міністерства внутрішніх справ я отримую зарплату, за що їм і спасибі. Це, я думаю, що це вже велика допомога держави за те, що я отримую вчасно і регулярно зарплату. Ну, ми дякуємо, що ви завітали до нас в студію. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам міцного духу, бажаю всім нам швидкої перемоги, здолання цього ворога. І я вам всім вам гарного здоров'я. Дякую.